Пані Віра, корінна мешканка села Олешин Хмельницького району, обробляє моя співрозмовниця і 40 соток городу. Це зізнається забагато, адже вона вже на заслуженому відпочинку і здоров'я часто підводить, проте з нашими цінами й пенсіями, каже, ніколи відпочивати. Має пані Віра і пай, адже тривалий час працювала в місцевому радгоспі. Дають зерно. Муку, цукор. Якби не було цього паю, то не держали б скільки так виживаємо. Та хоч як би там важко не було, утім на питання, чи продали б ви свою землю за будь-яку ціну, Віра Васильівна відповідає однозначно ні та пояснює, чому. Я ж не вічна, а це а сину і для життя, може, треба буде, дочка в мене ще є. Угу. От, то й будуть мати якийсь спадок. Таких, як Віри Василівни, господарств на теренах Олешинської сільської ради, звісно, багато. Суцвіття сіл об'єднує в одну громаду жителів, прилеглих Іванковець, Великої Калинівки та черепового з центром в Олешині. Населення тут біля 4,5 з тисяч. Земель сільського господарства обробляється біля 700 гектарів. Основний наш орендар, як людських. Наділів паїв, так і земель запасу резерву. Це є в нас товнат товариство з обмеженою відповідальністю. Нові аграрні технології. Люди на орендарів не скаржаться. Кажуть, розраховуються вчасно та за домовленістю. Чотири відсотки платить товариство за оренду паїв людям. Виконує орендар і пункти соціальної угоди. Так нещодавно висипав дорогу, допомагає місцевому садочку і школі. Орендують на теренах Олешинської сільської ради і 350 гектарів земель із запасу. А відтак вільної землі тут уже немає. Деяким жителям вона так і не дісталася. Люди не зав... не всі вчасно оформили майнові сертифікати, тобто виділення земельних ділянок в натурі. Ось а землі, які були відведені як не паї, щоб потім людям можна було. Їх надати. На жаль, вже роздані. Без землі, яку вони захищали ціною власного життя, тепер можуть залишитися учасники. А то держава гарантувала їм право власності на земельні ділянки, але такі або в оренді, або їх також уже нема. Наділів неподалік обласного центру й поготів. Ми виділили, можливо, десь до 50-70... Ділянок для учасників АТО під садівництво. На жаль, вже вільної землі такої немає. У місцевій сільській раді намагаються знайти вихід. Зараз ведеться діалог з орендарями. Запросили директора товариства з обмеженою відповідальністю нові аграрні технології збінського. Він скаже, від якого поля конкретно він відмовляється від оренди. Ось і будемо вирішувати з держгеокадастром та адміністрацією про розпаювання цього поля і виділення людям наторі паїв. Нині наша земля як ніколи потребує захисту і збереження, впевнені у Хмельницькій обласній громадській організації під такою ж назвою. Найбільшу небезпеку вони вбачають у продажі землі, яка вже можлива з 1 січня наступного року. Це просто буде витіснення. Місцевого етносу витіснення нації із її споконвічної території сьогодні. Землю на Хмельниччині оцінюють в середньому 25 тисяч гривень за один гектар. До слова, за такий у країнах Європи готові викласти теж 25 тисяч, але євро. Починаєте копати, то там більше метра родівчого ґрунту. Це результат кількох тисяч ну, років. Важкої, важкої, виснажливої праці наших предків і високої їхньої агрономічної культури. Це не поклади нафти, нафти вона буде родити через тисячу років. Тобто це скатерка самобранка казкова, але реальна, реальна, яка, яка буде вічно тільки кожен четвертий українець нині готовий продати землю. Решта розуміють наскільки ця акція одноразова. Яка ж тоді альтернатива, коли важко нести, але й шкода залишити валізи. Держава замість ринку землі влаштувати ринок оренди землі. І такої оренди не на 50 років, а лише на одне покоління, тобто не більше 30 літ. Хто зна, може наші діти захочуть та знайдуть можливості господарювати. Ті, що країни, які воюють, вони вже дійшли практику, що дуже дорого воювати зброєю, там напалмами, танками і так далі. Значно дешевше землю купити. Дискусії у сфері земельних правових відносин тривають. Точиться запекла боротьба у прямому та переносному сенсі за кожен клаптик нашої землі. До речі, за розум та серця людей. Хочеться сподіватися, що на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі. Журналістка Наталія Поліщук, оператор Володимир Саприкін.